Тим часом європейські акції ширяться українськими регіонами, утім не всюди українцям дозволяють мітингувати. У яких містах схожі акції розганяє міліція, розкаже Катерина Полякова. Катю, де протести виростають, а де їх згортають? Доброго дня, Віталію. Потужна акція протесту відбувається наразі у Тернополі. Місцева молодь вирішила страйкувати. Близько тисячі студентів маршем пройшлися центральними вулицями. Учасники ходи пройшли без партійних прапорів, скандували «Молодь за Європу», «Слава Україні», «Героям слава». Активісти закликають містян приєднатися до акції, розповсюджувати серед знайомих стрічки із символікою Євросоюзу, прикрашати ними свій одяг та будівлі. Акція триватиме до Вільнюського саміту. Дві години тому активісти розбили наметове містечко, перед тим проспівали гімн. В Івано-Франківську заради європейського майдану студенти пішли з лекції. Молодь вийшла на вулиці, співає українські патріотичні пісні. Так, до місцевого Євромайдану рухається колона, яка нараховує близько 10 тисяч осіб. Загальний страйк за євроінтеграційну годину тому почався біля пам'ятника Шевченкові у Львові. Сніг і холод не стали перешкодами. Вулицями пройшла колона студентів. На площі перед пам'ятником Шевченку зібралось вже понад 10 тисяч юнаків і дівчат. Вони роблять свою рідну перекличку, хто з якого вишу вже тут. Вітають один одного з першим снігом і скандують «Львів за Європу», «Україна – це Європа» і «Студенти – сила». Тим часом у Рівному почали кримінальне впровадження за фактом хуліганських дій. Там хочуть знайти та притягти до відповідальності активістів, які випустили в небо кульки з портретом Януковича. Під вигуки мешканців міста «До побачення, ти нам більше не потрібен» та «Прощавай» зображення президента вирушило у політ. Євромайдан у Рівному відбуватиметься до 29 листопада, тобто до дня проведення саміту ЄС у Вільнюсі. І не встигли ми розповісти у випуску о 12-й годині про безстрокову акцію «Встановлені намети у Чернігові», як міліція їх знесла. Більше сотні правоохоронців за підтримки держвиконавців прибрали Євромайдан. Знесення відбувалося у достатньо грубій формі. Один з мітингувальників облився бензином і намагався підпалити себе. Рішення про знесення наметового містечка ухвалив суд. І на Донецький Євромайдан несподівано прийшли працівники комунальних служб. Їм знадобилося терміново вимити пам'ятник Тарасу Шевченку. Біля нього на той момент перебували близько півсотні людей. Близько півдня до монумента підвезли спеціальну вишку. А от чим викликана необхідність миття пам'ятника у листопаді, комунальники відповісти так і не змогли. Додам також, що в Миколаєві суд заборонив масові акції, щоб не пошкодити асфальт. Таке рішення прийняв суд. Заборона діятиме з 24 листопада до 7 січня 2014 року. І в рішенні значиться, що проведення акції може призвести до масових безладів і до порушення правил благоустрою. Також додам, що у Тернополі ректори вузів дали добро на страйк студентів. Вони пообіцяли не створювати серйозних проблем у навчанні. Тоді як ректори львівських вузів деяких негативно оцінили похід своїх студентів на всезагальний страйк. І у відповідь завтра студенти львівських вузів пікетуватимуть вишів, які не пустили їх на мітинг. Поки що все. Віталію. Катю, дякую. Це була Катерина Полякова. Вона відстежувала події на мітингах у регіонах України. Більше інформації на цю тему буде упродовж марафону на ТВА.